Вітаю, я Валентина Самарі. Це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні будемо багато говорити і показувати Херсонщину з допомогою Сергія Данилова, керівника центру близькосхідних досліджень. Порівняємо ситуацію на вільній та окупованій територіях півдня. Подивимось репортаж Петра Коберника із правобережжя Дніпра, де люди відроджують свої фермерські господарства і де вродили кавуни. У фіналі історія про курсанток проекту «Українська валькірія», які вчаться захищати себе і батьківщину, і півтисячі з яких уже на передовій. Але почнемо із улюбленої рубрики «Результативність наших розслідувань». Як повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим і Севастополя, український суд виніс обвинувальний вирок у справі керівника найбільшого пропагандистського рупора Росії в окупованому Криму. Гендиректор телекомпанії «Крим» Вадим Первих, фігурант нашого минулорічного розслідування, визнаний винним у вчиненні злочинів, передбачених відразу 4 статтями Кримінального кодексу України. А саме, в колабораційній діяльності, сепаратизмі, виправдовуванні збройної агресії Росії проти України, глорифікації її учасників та вчиненні дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або ж захоплення державної влади. Стільки в нього назбиралося, бо Первих сприяв Росії в окупації Криму ще з 2014 року. Під його керівництвом телеканали «Первий Кримський», «Крим-24» та спеціально створені для окупованого півдня телепроекти вели пропаганду війни і після повномасштабного вторгнення. Суд призначив Первих покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Слідство сповна використало матеріали розслідувань Центру журналістських розслідувань щодо кримських пропагандистів, а відтак в роботі наразі ще кілька кримінальних проваджень. Тепер до основної теми сьогоднішнього випуску. Ми будемо аналізувати події на Херсонщині, на вільному правому і окупованому лівому берегах Дніпра. З нами на зв'язку Сергій Данилов, співзасновник і керівник Центру близькосхідних досліджень. Доброго вечора. Добрий вечір. А почнемо із Херсонщини, хоча в мене плани набагато більші стосовно географії нашої розмови. А почнемо з Херсонщини, спекотне літо, жнива. Вже навіть називають на правобережжі окупованому, скільки ми там зібрали, набагато менше, ніж минулі роки. І сьогоднішня новина, нарешті, ну, вибачте за таке слово, роздуплилася прокуратура і відкрила кримінальне провадження стосовно гауляйтера частини окупованої Херсонщини Сальдо щодо вивезення нещасних 3000 тонн збіжжя ще там з минулих років. Що відбувається сьогодні? Наскільки події, які відбуваються зараз на фронті, відбиваються на, скажімо так, житті більш-менш мирному, як вони кажуть? Так, ви дуже правильно сказали про якби мирне життя, хоча б тому, що 15-кілометрову зону біля Дніпра вони там закривають, перепустки вводять, прильоти по ворожих позиціях продовжуються. І в саму там на березі вони по формі намагаються не ходити, а їздять тільки в машинах з українськими номерами, бажано з шашечками таксі. Ну так що справді можна говорити про все, що вже далі за Раденськом, от в такій відносно дальній частині окупованої Херсонщини. Безперечно, впливає це все на життєдіяльність. Окупанти опікуються тільки інфраструктурними проектами, які призначені для обслуговування логістики військових угруповань, хоча намагаються там робити вигляд, що ремонтують там. Ну зараз, наприклад, у них там будинки культури, вони в декількох громадах там стверджують, що ремонтують. Ну часто ремонтують те, що видають за ремонт те, що було зроблено до 22-го року. Жнива йдуть, вони розраховували зібрати, якщо я не помиляюсь, близько 700 тисяч тонн зерна. І наскільки я розумію, зараз починають виправдовуватися тим, що не зберуть заплановану цифру, заплановані обсяги, тим, що була дуже посушлива погода. От, і є розрахунки, які мені видаються більш-менш адекватними, що зберуть вони вдвічі менше, ніж планували. Там 350, може навіть 300, а може навіть менше 300 тисяч тонн зерна. Ну, частково це правда, це пов'язано з погодними умовами, посушливою погодою, але основний внесок, безперечно, це те, що
абсолютно більшість власників землі виїхала, їхня техніка була розкрадена, обіцяні програми не запрацювали, там кредитування на купівлю техніки, на все інше. Там ті мародери, в прямому сенсі мародери, російські бізнесмени або наближені до російських силовиків, так звані підприємці, які захопили землі фермерів, вони також не спроможні там організувати повноцінне господарювання. І це все помножено ще на катастрофічний просто брак кваліфікованих кадрів, коли на сучасні комбайни, на сучасну техніку треба людей, які розуміють, як з нею працювати, призвело до того, що врожайність дуже впала і площі під ріллею дуже зменшилися. І в кінцевому випадку це призвело до такого результату. Так що вони ще намагалися, як от у них була на цей рік фішка, вони хотіли просунути на російський ринок мелітопольську черешню і херсонський кавун. Тобто використати всі ті напрацювання, які були до 22-го року, вкладені в розвиток, в символічне значення регіональних брендів. Вони намагалися використати, навіть робили сюжети, які виходили там на якихось центральних каналах російських про ці кавуни. Ну, наскільки я питав, є баштани. Баштани є, баштанні культури в якійсь кількості там вирощувалося, але знову ж таки це просто в десятки разів менше, ніж було до 22-го року. Так, але дуже багато цікавих історій можна виловити із місцевих там чатів чи деяких телеграм-каналів, які анонімно, звісно, але які розповідають насправді, як там все відбувається на цій Херсонщині. Насправді весь аграрний комплекс по суті монополізований кількома кланами. Це клан Булюків, це клан Сальдо, тобто люди, які його оточують. Це кримський колаборант, колишній працівник прокуратури, представник дуже великої напівкримінальної, я б сказала, бізнес-сім'ї Файнгольдів, які притягли вже туди відповідальних осіб і в так зване Міністерство імущественних і земельних отношений, і на величезні аграрні підприємства, такі як Асканійське, да, розграбували техніку, вивезли її, а та, що лишилася, і елеватори просто розподілили, віддали в управління компаніям, клонам українських компаній, які належать, наприклад, тим же кланом Булюків, зрадників. А є там, звичайно, представники російської окупаційної влади, тобто люди, які приїхали із Росії, які разом із херсонськими колаборантами, корумпантами продовжують пиляти це все, і великі, дуже багато обурливих речей ми читаємо і чуємо в тих повідомленнях, які люди надсилають нам або розповідають про те, що дуже великі заборгованості по зарплаті, причому в різних сферах. А в той же час ми спостерігаємо, що мало не щотижня десятками реєструються в російському реєстрі будівельні та аграрні підприємства представниками із російських регіонів, із окупованого Криму чи навіть Донбасу. А як воно все це разом корелюється? Та, я теж чув ці скарги про те, що там підряди, наприклад, достаються обов'язково не місцевим фірмам. Да? Існують якісь російські мережі, і там роботи можуть виконувати компанії, які там в Екатеринбурзі, за тисячу кілометрів зареєстровані. І воно, і от складається враження, що сидять десь, по-інакшому, ніж боси мафії, я не можу сказати, да? Намагаються на цих підставних фірмах ділити між собою територію і потоки, прибутки, які будуть отримані. Це з одного боку. З іншого боку, дуже багато почали говорити про те, що ось ці фірми, вона кожна має якогось лобіста, якусь кришу в силових органах і в судах,
І зараз активно і на Херсонщині, до речі, і в Криму процвітає рейдерство. Херсонщина розглядається ними як неосвоєна територія, в якій ці гравці, які мають можливості вирішити питання в суді, можуть швидко і значно дешевше, ніж на території власної Росії, отримати прибутки, власність, там, землю і все інше. І почалися ось ці рейдерські війни, наскільки я розумію, з того, що так от опосередковано доноситься. Причому можуть проти будь-кого, хто здавався тут місцевим авторитетом, який спроможний все вирішити на локальному рівні, почати таку рейдерську війну. Ну, чесно кажучи, мені зараз ця ситуація з одного боку нагадує там ліхіє 90-ті, да, коли хто перший там встав того і ларьок. Да? А з іншого боку, дуже нагадує перші роки окупації Криму, коли так само тим людям, які начебто подарили Крим Росії, їм там з рук там багато чого спускалося, а потім вони отримували величезні підряди на будівництві всіх цих мегапроєктів, там Тавріди і так далі, отримували крадені активи в українські собі в власність або в, там, в управління, жирували кілька років, в тому числі чиновництво, яке мало свій бізнес великий. А потім один за одним вони почали присідати, да, присідати в СІЗО, а потім і в Лефортово, це і Віталій Нахлупін, так званий ФЦПшний, да, віце-прем'єр і великий забудовник Севастопольський Кабанов, і ну, багато-багато можна перерахувати, там всі мери, по-моєму, вже пересиділи. І те ж саме ми зараз спостерігаємо і на окупованій території Запорізької і Херсонської областей. Да. Останній скандал, який ми описували, який стосується так званого батальйону імені Судоплатова, він же Барс-32, який був народжений з ініціативи Гауляйтера Балицького, і паралельно був створено комерційне підприємство, хоча і з назвою державне там в російському реєстрі. Але поза тим, знову ж таки, оці ігри з бюджетними грошима, вони призвели до того, що зараз розслідується вже кримінальна справа стосовно грошей, вкрадених на закупівлі металоконструкцій через це державне підприємство, яке також називалось батальйон імені Судоплатова. І присядуть, звичайно, мабуть, ну не знаю, не Гауляйтер Балицький, а ті, хто його оточував і хто забезпечував ці схеми. До речі, металоконструкції мали піти на оборонні укріплення. І таких історій вже дуже багато ми бачимо, але ну це така сутність Росії в цілому, чи це така сутність оцих окупованих нових територій? Ні, я теж спочатку думав, що це специфіка. Тут накладається специфіка тих 90-х, які ви, пані Валентина, згадувала, да? Коли хто перший став, того і тапки, оце все, хто нагліший. Але потім я говорив з одним кримським бізнесменом, і він для себе намагався зрозуміти логіку цих подій, спілкуючись з власне російськими бізнесменами, дійшов висновку, що вони просто в Криму ці події були просто трошки інтенсивніше завдяки цьому входженню окупації, але в самій Росії ці процеси переважно тривають постійно. Це така стала величина в російському бізнесі і в російському бізнес-державному середовищі, я б так сказав, яке в багатьох випадках зрослося. І процеси в одному впливають на, в одній сфері впливають на іншу. І де бізнес користується там державною підтримкою, а держава контролює або використовує цей бізнес. Держава на такому регіональному рівні, я зараз говорю. От тому в мене враження, що це просто російська система. Ну, становий уклад суспільства і держави, скажімо так, да? Так. Коли низи задоволені мінімумом і чекають там якихось подачок згори, патерналістське суспільство з одного боку, з іншого боку становий уклад, який гарантує верхівці, яка сьогодні складається з спецслужб, силовиків, так би мовити, їхніх бізнесів, які те добро дадуть чи не дадуть. І от на цьому фоні
цих реалій, які відкрилися на окупованих територіях півдня. Дуже цікаво спостерігати взагалі розвиток подій на правобережжі, на звільненій території Херсонської області, де люди повертаються в абсолютно розбиті, розтрощені села, повертаються до своєї землі, і оце не просто слова, не якісь, не це не пафос, коли вони кажуть, це моя земля і ми її нікому не віддамо. Ну, це сутність, це, можна сказати, така от вистраждане розуміння, усвідомлення права власності, перш за все, яке дуже відрізняє від російського патерналістського суспільства. Якщо ми подивилися зараз сюжет нашого херсонського кореспондента Петра Куберника, який поспілкувався із аграріями, деякі з яких не люблять, щоб їх називали фермерами, вони кажуть, що вони господарі. Дивимося. Ну, я зрозумів, що ви хочете. Тільки мені діватися нікуди. Це наша земля. Ні, це вже наша земля. Вона ваша ніколи не буде. Правобережжя Херсонщини залишається одним з найнебезпечніших регіонів України для ведення сільського господарства. Росіяни знищують кабами аграрні підприємства, підпалюють снарядами поля стиглої пшениці, б'ють артилерією та дронами по техніці, що збирає збіжжя. Проте є ентузіасти, які згодні щоденно ризикувати задля порятунку своєї справи. Вони пережили окупацію та грабунки своїх господарств російськими мародерами, а зараз борються з небаченою спекою та посухою. Ну, такий ще менше. Викармлюємо їх кілограм до 450. І потім телефонуємо на Вінницю або ще кудись. Олексій Варцабюк народився в Івано-Франківську, проте Херсонщина стала для нього справжнім домом. Тут він одружився, тут народилась його донька, тут він заснував тваринницьке підприємство. До початку повномасштабного вторгнення росіян у його господарстві налічувалось понад 100 голів великої рогатої худоби, приблизно стільки ж свиней та незліченна кількість курей і качок. Ну і голуби. Як сам він каже, для душі. Це м'ясна порода, але я їх тримаю, бо я їх дуже люблю. Сам Олексій не любить, коли його називають фермером, і надає перевагу терміну «господар». Просто слово «фермер» у розмовах з ним використовували росіяни, які довгі місяці грабували його підприємство та знущались над самим чоловіком. За цей час окупанти звільнили варцабюків від майже всієї птиці, частини отари овець, а також розстріляли кількох корів. Адже господар Олексій ніколи не приховував своєї зневаги до окупантів і завжди говорив їм про це просто у вічі. Як до людини я нормально до тебе ставлюся, як до солдата російських підірастів, говорю, ну, отвратительні ви просто всі одинакові. Бо нормальна людина не візьме зброю, не приїде вбивати дітей, гвалтувати жінок, показувати, які ви фраєра. А як тільки починають вас крити, так ви пообсираєтеся. За цю відвертість і за відмову пустити під ніж свою худобу, росіяни періодично били господаря просто на власному подвір'ї. Проте зламати так і не змогли. Розуміючи, що побоями та погрозами їм не вдасться приструнити чоловіка, його вивели на розстріл. Олексія врятував один з його биків, який розігнав автоматників, а одного з них взагалі відправив у нокаут. У одного під задні ноги, ну, ззаді, б'є під ноги, той через сальто робить, через бичка. Я так в бронежилеті, в каски з боку тут вона висіла ззаді. Він як гупнеться ломом так у землю. Цей, що вдарили, він втратив свідомість. Він реально питає, братце, де я? Що ми тут робимо? І вони його, давай, посадили його в машину і поїхали. Зараз господарство Варцабюків потроху оговтується від пограбування росіян. Вдалось відновити поголів'я худоби, знову розвели птицю та заготовили корми на зиму. Це трохи страшновато.
Головною проблемою для херсонських аграріїв цьогоріч стала небувала спека, яка призвела до зниження врожайності посівів та буквально спалює городину. Дощів, які мали б наповнити ґрунти вологою, тут не було вже дуже давно. Старожили розповідають, що на їхньому віку таке вони бачать вперше. Не пам'ятаю. Я тут живу, я сам приїжджий, ну, живу 56 років. От, такого не було. Ну, було, що таке, що чуть прижарило, ну, так, ну, а в чому довше? Згоріло все на городах. Огірки згоріли, помідори догорають. Дощу не було, це як блисне, як Господь віником зверху, а то не дощ. У місцевому магазині ми зустріли фермера Олександра. Ситуацію на своїх полях чоловік називає ледь не катастрофічною. Його землі знаходяться на Богарі, тобто конче потребують влітку дощів, а взимку снігу. Ось тільки опадами херсонських фермерів природа цього року обділила. Багато погоріло, потеклося кавуна, викинули теж. Оце в нас кавун такий, ось, як є, ось, оце ми все, що виростили. Собственно, не руками, так те й є. Без поливу, можна сказати, що там чуть-чуть на огороді, де там скважина, якщо є, то піддержували. Ну, воно до 50 градусів було жари, то рослина не видержує, не витримує. Вона тормозиться в рості і не розвивається так, як потрібно. Спочатку окупація, а потім і аномальна спека болісно вдарили і по кишеням херсонських селян. Порушення традиційних укладів призвело до того, що живі гроші тут відтепер бачать здебільшого пенсіонери та бюджетники, а виживають місцеві завдяки бартеру, гуманітарці та власним погорілим городам. Це були корови, це були свині, це було домашнє господарство, здавали молоко на молокоприймальні пункти. Зараз теж та сама ситуація, що корів майже всіх спродали. Тому що немає чим годувати, тут же ж йде та сама ситуація, що так, для себе люди живуть. В основному пенсіонери отримують пенсії, в основному гуманітарна допомога. Ускладнює ситуацію і те, що після звільнення правобережжя області у місцевих селян дещо змінились пріоритети. З осені 2022 року державні та партнерські організації просто завалювали регіон гуманітарною допомогою, що дозволило херсонцям зробити певні запаси на майбутнє. Комори, заповнені безкоштовними крупами, борошном, макаронами та консервами, призвели до того, що багато колишніх найманих робітників просто відмовляються виходити у поля. Ну а ж чому? Зарплата маленька. Ніхто толком не платить нічого. І робити не хочеться. Що таку зарплату, да, не хочеться? Ну так. Да. За ті 2000 нахер мені треба в місяць. Ті, хто працює на себе, звичайно, більш мотивовані і не живуть з дармової гуманітарки. Тетяна та Сергій – наші давні знайомі з села Білогірка, в якому внаслідок російської агресії було знищено усі житлові будинки. Це подружжя, які раніше займаються баштаном. А гроші, що отримують із продажу кавунів та динь, вкладають знову ж таки у поля. І земля їм віддячила непоганим врожаєм. Ну, заробимо на хліб, щоб не просити у людей гроші, щоб платити за світ. Бо мені люди давали, діти давали заплатити за світ. А тепер ми вдячні, що вродило. Мабуть, Господь бачив, що ми страждаємо так, тому і дав нам оцю ягоду, щоб ми мали копійку, щоб було за що жити. Бо за світло треба платити, за все треба платити. Отак же ж. Тепер будемо потрошку двигатися. Родина фермерів вже кілька років живе у напівзруйнованому будинку, але вважає, що комфорт – це не головне на сьогодні. Важливіше придбати власний трактор та засіяти землю. Я не говорю кабіна. У розбомбленій Білогірці, крім Сергія та Тетяни, живе лише кілька сімей, які також займаються землею. Місцеві звикли до безлюдних вулиць і вже навіть вбачають у тому, що їхні сусіди сюди більше ніколи не повернуться, деякі плюси.
Насправді ж це певною мірою повернення до традицій. Адже багато українських селян до радянщини та колективізації будували свої обійстя на певній відстані одне від одного, щоб мати, так би мовити, свій оперативний простір. Ну, я вважаю, що 5 чоловік на селі – це вже достатньо, зараз ще й багато. Ми живемо індивідуально зараз. І на, щоб хата від хати була ну, метрів на 200-300. Щоб його вина курка до мене не йшла, ну так чи ні? Сергій та Тетяна, попри всі складнощі, не бачать для себе іншого буття. Вони могли б отримати за своє помешкання компенсацію та спокійно жити у місті. Проте, кажуть, батьківська земля тримає. Переїхати з Білогірки для них тотожно втечі. І певній зраді полів, які годували їхніх пращурів, а зараз годують їх. Тут я ось вирощую ягоду, земля рядом, вода у мене є. Ну, представляєте, поліг я його Херсон. Що я буду робити? А там що, в чотирьох стінах? Як я 59 років тут прожив, Серем, я з маличку. Серем, ну, приїжджаю я в Херсон, що я буду робити? Що я буду робити? Навіть в Олександрівку, бо я не знаю, я себе не знаходжу. Наше мнення таке, що треба тут працювати і треба не бросати це місце. Солідарність з білогірцями і подружжя варцабюків. Вони змогли зберегти частину свого поголів'я під час окупації, не покинувши господарство навіть під дулами російських автоматів. А значить, якась там посуха їх точно не злякає. Як і не злякали росіяни, розмови з якими господар Олексій не забуде ніколи. Коротше, ми тут будемо жити. Я говорю, ви тут жити не будете. Тут буду жити я. Я говорю, я не збираюся ніде тікати. Придеться. Ну, коротше, дали мені 2 дні для того, щоб мене тут не було. Не подіяло, вони прийшли, теж вони нормально мене покатували і до загона прив'язували. Поняв, я говорю, поняв, тільки нікуди я не збираюся. Ну, я поняв, що ви хочете, тільки мені діватися нікуди. Це наша земля. І хоча в Україні досі лютує війна, фермери з Херсонщини вже думають про майбутнє своїх господарств. Сергій і Тетяна наступного року планують збільшити площу свого баштану, щоб забезпечити українців знаменитими херсонськими кавунами. Подружжя варцабюків з нетерпінням чекають приплоду у стаді. Ці люди розуміють, що саме майбутнє буде далеко не таким світлим, яким би хотілося. А наступні сезони можуть бути ще складнішими за цей. Та для них головне займатися своєю улюбленою справою та жити на своїй землі, покинути яку їх не змусили ані російські автомати, ані аномальна спека. Моя дівчинка. Ви дивитесь питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. З нами на зв'язку Сергій Данилов, співзасновник та керівник Центру близькосхідних досліджень. І я хочу попросити перенестися з півдня України до, можливо, інших континентів. І питання до вас, по вашій, що називається, першій спеціальності, про те, наскільки довго Росія буде спроможна вести війни на різних континентах, по суті, локальних там чи таких великих війн, як з Україною. Я маю на увазі її спроможності впливати на інтенсивність ірано-ізраїльського конфлікту і на її спроможності в Африці, де вона має певні успіхи при всьому. Да? І в Африці ми бачимо, зараз воюють і ті підрозділи, які базувалися в Криму, як структурний підрозділ ПВК квазі-приватної військової компанії «Редут», яка знаходиться повністю під управлінням ГРУ. Це батальйон, бригада, точніше, «Медведя», яка зараз в Буркіно-Фасо. От скільки Росії вистачить, і впливати на політику різних країн, скільки Росії вистачить бути таким центром впливу в усьому світі? З огляду на те, на ті події, які відбуваються на Курщині, наприклад. Так, да, ну тут якби декілька аспектів. Насправді ці підрозділи, які зараз в Африці, ну про Близький Схід, власне, про можливості там впливати на хуситів, на всіх інших в другій частині, а спочатку про Африку,
якщо говорити про Африку, вони намагаються, щоб всі ці підрозділи були на самоокупності. Безперечно, вони не можуть існувати без політичної підтримки, без ресурсів, які витрачає уряд, без баз, без доступу до транспортної військової інфраструктури. Тобто це насправді комплексні розвідувально-диверсійні операції, які мають на меті захопити або підмінити державну владу в певних державах, з одного боку, з іншого, отримати доступ до ресурсів. З моменту, як вони отримують доступ до ресурсів, вони стають самоокупними. В них перестають так просто вкладати, їм надають тільки окремі сервіси, про які я згадував, а так вони починають заробляти для себе і для Кремля. От тому в певних, от як в Центральноафриканській Республіці, наприклад, де є чим поживитися, вони там створюють проблеми для китайців, виводять родовища у них з-під носа, от самі стають квазівласниками, ну займаються рейдерством, знову ж таки, те, про що ми говорили, про Херсонщину, про Крим і про Росію взагалі. І це такі глобальні рейдери, які в разі досягнення якогось успіху стають самодостатніми. Там була спроба навіть окремих залишків Вагнеру стати просто своїм окремим королівством, умовно кажучи. Але це швидко закінчилося, бо вони потребують сервісів. Тому вони будуть спроможні контролювати зараз скільки? 4-4,5 країни в Африці доти, доки буде у них доступ до військової інфраструктури і військової логістики, і буде політична підтримка. Тобто залежить від того, що буде в Кремлі, яке буде керівництво оборони, от від цього це буде залежати. Без такого суттєвого колапсу Росії, ну, їхні позиції можуть залишатися стабільними, якщо Франція та Сполучені Штати не почнуть всерйоз грати проти них в цих країнах. Ну, а поки що, принаймні, на зараз не видно таких перспектив. Якщо говорити про Близький Схід, то там, з одного боку, можливості для Росії більші, з іншого менше. Там значно більша присутність інших потужніших гравців. Чим більше Іран ізольований і чим більше Іран перебуває в конфронтації з Сполученими Штатами і Європою, тим ближче він з Росією. Одночасно істеблішмент Ірану далеко не проросійський. І в технократичну, якщо брати частину, там значно більше голова повернута на Лондон, ніж на Москву. І тільки скрутні умови штовхають іранців до обійм з росіянами. Тільки ці особливі обставини. Знову ж таки, Росія хоче там сама грати в Ємені з хуситами, з Хамасом, взагалі з палестинцями, в Сирії, в Лівані, в Іраку, скрізь її інтереси присутні. Десь вони більш спроможні, десь менш, десь у них краще виходить, десь гірше. В цілому вони мають певний вплив на події. У них там значно більше перспектив, але і значно більше обмежувальних факторів, зокрема просто силового. Припливе авіаносна американська група, як зараз, дві. Ще ядерний підводний човен. І якби це все... І одразу президент Сирії веде себе по-іншому, умовно кажучи. От. І тут прийшов лісник, да? Да. Зрозуміло. Да. Зрозуміло. Стосовно Курщини, наскільки цей прорив Сил оборони України, як ви думаєте, згуртовує російське суспільство, мобілізує його? А на що так сподівається Путін, ну, власне кажучи, він ствердно про це говорив уже. І ваше, як ви думаєте, чи правильно поступить Україна, якщо зараз буде евакуювати на свою територію мешканців там Курщини, Білгородщини чи інших територій, де будуть позиції українські? Тому, по суті, це окупована українськими збройними силами територія Росії, так, виконуючи норми міжнародного гуманітарного права. Так, але перед цим одна маленька ремарка. У мене є друзі і знайомі, які зараз там перебувають на цьому фронті.
І я перевірив у них свої враження від тих кадрів, які з'являлися з місцевими мешканцями. Вони мені їх підтвердили. Є величезна просто різниця між тим, як громади і голови громад, і громадяни, які проживають в цих громадах, реагували на окупацію на Херсонщині і на Кущині. Оце таки наша децентралізація з одного боку далася в знаки, з іншого боку ці всі зусилля по підтримці активності, самостійності, критичної думки, самозарадності, вони дуже сильно позначилися. На Курщині немає жодного спротиву, навіть спроби спротиву немає, навіть натяку ніякого немає. Люди виглядають часто, ті, хто залишився, звичайно, безпорадними і не такими, які потребують допомоги, вони справді її потребують, і в цьому сенсі треба виконувати закон, який ми визнаємо там. Як поводитися себе на окупованих територіях? Якщо люди хочуть виїхати на територію Росії, давати їм цю можливість, якщо вона теоретично існує. Це ж не факт, що вона існує. Ну так, зелені коридори, для того, щоб були зелені коридори, потрібна буде комунікація з Російською Федерацією і створення таких коридорів. Так. Все зрозуміло, да? Так. А скільки, коли Херсонщина була окупована, скільки просили про такі зелені коридори? А потім, одразу після звільнення, я біля одного такого псевдозеленого коридору проїжджав 47 цивільних машин розстріляних. І там були машини із дітьми, із старими людьми, і це ж жах, який можна було спостерігати, да? За Олександрівкою. Це раз. Хочуть вони, вважають, що їм в Україні буде безпечніше. Коротше кажучи, перед людьми треба дати опції, їх не повинно, їх ні в якому разі не можна примушувати. Треба буде забезпечувати мінімальний там якийсь рівень життя, там небагато залишилося цивільних мешканців, дотримуватись порядку. І ще одне в мене порівняння Курщини і Херсонщини. Обидві сторони, цивільні громадяни, виявилися правими в своїх очікуваннях. Наші очікували, що окупанти будуть вчиняти злочини, і вони їх вчиняють. Росіяни не очікують, що українські збройні сили будуть вчиняти злочини. І українці їх справді не вчиняють. Дякую дуже. Це був Сергій Данилов, співзасновник і керівник Центру близькосхідних досліджень. Ми продовжуємо нашу програму, не перемикайтесь. Минулої осені російські пропагандисти поширювали фейкові скріни з переписки у месенджері нібито представниці організації «Українська Валькірія», яка пропонувала якійсь дівчині стати амбасадоркою проєкту. Для цього їй нібито потрібно було раз на тиждень приїжджати на полігон, трошки побігати з автоматом і зробити сексі-фото та відео для своєї інсти. Нещасних українських жінок та дівчат заманюють в армію красивими картинками. Страшно переймалися долею українок пропагандисти. А раз росіяни щось беруть на свій приціл, значить, воно має для них небезпеку. Щодо української валькірії, це відомо, щоправда, і без них. Сотні випускниць курсів військової та медичної підготовки цієї організації на передовій. Решта готові захищати себе і тих, хто поруч у тилу. Репортажем Сергія Старушка і запрошенням пройти курси української валькірії завершуємо наш сьогоднішній випуск. Будьте здорові та інформовані, бережіть себе, контролюйте владу і допомагайте нашій армії та флоту. Слава Україні! У Києві від початку повномасштабного вторгнення більше 5 тисяч українок навчилися правилам поводження зі зброєю, вміють стріляти, кидати гранати та оволоділи базовою медичною підготовкою. Щотижня такі тренінги для охочих жінок влаштовує організація «Українська Валькірія». Наталя – менеджер магазину жіночого одягу та волонтерка американської організації Blue and Yellow. Це її перший вишкіл і зброю, нехай навіть не бойову, а страйкбольну, вона тримала в руках вперше в житті. Я побачила в інтернеті, що є така підготовка для дівчат.
І я вирішила прийти сюди, щоб навчитися зрозуміти, розпізнавати небезпеку, щоб не розгубитися в критичній ситуації, не боятися зброї та дати їй відсіч ворогу, якщо це буде потрібно. Ну, а найголовніше – це постояти за себе в критичний момент, за своїх близьких та інших людей. Тому ця підготовка дуже корисна для дівчат і не тільки. Таких, як Наталя, так би мовити, зелених салах переважна більшість учасниць. Але під наглядом досвідчених військових інструкторів до кінця дня вони щонайменше знатимуть, як правильно тримати зброю, перезаряджати і вести вогонь з різних положень, як рухатися у складі малої групи. Також тут навчаються правильно метати гранати, користуванню армійськими раціями, бойовому екіпіруванню та основам мінної безпеки. А починалося все близько 2 років тому, як курси самозахисту для жінок. Це зароджувалося просто як самозахист для цивільних. Надалі у нас приходила велика кількість жінок, такий у нас спрос був. І через це ми вже специфіку в такому плані пішли, що жінки наразі, які чекають своїх чоловіків, які самі по факту мають захистити свою сім'ю, вони мають знати, як це все робити. Тому що ми не хочемо повтору, наприклад, як в Бучі, як в Ірпіні, тобто як в окупованих територіях, щоб людина, якщо йдуть зі зброєю, розуміла, що з нею робити. Тобто у нас така ціль, щоб людина могла себе захистити, себе і свою сім'ю. Учасниці тренінгу різного віку і за рівнем фізичної підготовки, тому це не армійський курс молодого бійця, а його лайт-версія, яку може виконати навіть дівчина без досвіду. Для порівняння, це також курсантки українських валькірій, які тренуються вже не перше заняття. І на цих кадрах наразі опановують всі тонкощі штурмбудівлі. Тут у нас, якщо дверні прийоми короткі, то нам потрібно скомпенсувати довжину ствола. Ми можемо ствол трішки підняти так, чи трішки його укоротити під мишку. Більше 500 учениць після поглибленого курсу долучилися до Сил оборони та захищають країну на передовій. В інстаграмі громадської організації «Українські валькірії» багато таких презентаційних роликів, а також відео з враженнями учасниць від навчання. Навіть для тих, хто не планує це саме як самозахист, це дуже класна розрядка від якихось буденних проблем. Захистити себе, вміти накласти турнікет собі або дитині, наприклад. Дуже важливо зараз навчатися і тренуватися. То всяк випадок, воно завжди буде потрібно. В тому ж таки інстаграмі можна і записатися на курс. Тренування платні, але українські валькірії кажуть, що таким чином не заробляють. Отримані гроші йдуть на інші проекти організації, зокрема на підтримку поранених бійців у шпиталях Києва. Тут з нами працюють діючі військові, ті, які, наприклад, отримували поранення, чи вони вже списані, чи ще щось. Ну, тобто різні питання бувають, різні хлопці. І коли вони розуміють, що є нагальне питання зараз в плані самозахисту, там, де вони їх знання можуть бути корисними, вони дуже раді допомогти в цьому питанні. Тобто ми об'єднуємо, так би мовити, дві сфери. Валькірії проводять арт-реабілітацію, надають психологічну підтримку, розвантажують підсвідомість воїнів через призму психофізичних активностей. Власне, деякі бійці соціалізуються і під час вишколу із самооборони. Інструктори дають базову підготовку, а потім вибір – продовжувати і нарощувати фізичний потенціал та навички, чи просто знати основи самозахисту. Коли ми спілкувалися, закінчилася тільки половина першого вишколу, а Наталя вже зробила свій вибір. Я тільки почала цей вибір в перший день, але я би хотіла продовжити це вивчати. Тому я дуже задоволена і дуже вдячна організаторам.